Всім доброго дня, з вами канал Зиган ТВ, і я Олександр, і це 11-та частина нашого колхозу. І я так вирішив поки що призупинити обробіток землі і зняти для вас відео з заготовлею дров. І так, був куплений ось такий емтезик, і до нього ось такий прицепик непоганий. Зараз буде мені потрібно купити участок. Ось цей за 109 тисяч поки що. Пилка є. Треба заїхати на наше поле. Так. Я знаходжусь. Ага. Нарулять будемо копчу вручну, погрузка так і буде вручну. Ось ми і приїхали. Що ж, будемо різати?
принципі, думаю, ви топлюєте на папі. Зараз я приїду сюди, подам. І ми побачимо, скільки ще швидко за і працюю. Так, ми приїхали на лісопилку. Не думаю, що тут, в принципі, багато може бути. 4000, ну, в принципі, нормально. На цьому 11-та частина колхозу закінчується. В наступному відео, я думаю, куплю Урала, яким буду теж заготовляти ліс. Дякую вам за перегляд і всього вам найкращого.